Заговорили про зелене браконьєрство і у Черкасах. Голова одного з ОСББ проводила вирубку дерев, але спиляла цілком здорові насадження, заявили мешканці сусіднього будинку. За це жінка може заплатити майже 2000 гривень штрафу, тільки є нюанс, додають уже у відділі екології. Фруктові дерева, клен та молодий горіх. Тепер за вікна пенсіонерки Нінель від них видніються лише пеньки. Найбільше жінка сумує за останнім, його посадив її покійний чоловік. І коли доходили, вже дорізали сюди, дочка у мене була, я говорю, Іра, пойди попроси, щоб не різали. І стала просити, говорить, що не треба, не трогайте, це пам'ять о папі. Мама розстроїться, буде плакати, вона говорить, поплаче, успокоїться. Спиляли дерева у межах розчищення території, керувала роботою голова ОСББ Тетяна. Саме її запідозрили у неправомірній вирубці. Муніципальна інспекція підтвердила факт. Надавав дозвіл на знесення сухостійних, аварійних дерев, стосувався в основному плодових дерев. Це саме абрикоси, яблуні і тому подібне. А по факту було зафіксовано, що був знесений і клен, і горіх. Та пані Тетяна пояснює, так облагороджувала територію. Клен і шовковиця, мовляв, могли будь-коли звалитися на людей та електричні дроти. Деревья висаджувались 50 років тому назад. Люди, які ці деревья висаджували, вже практично всі отсутствуют, никто за ними не присматривает, молодежи некогда, а деревья рушатся. Они могут упасть на детскую площадку, они могут упасть просто повредить какую-то машину и, не дай бог, еще могут убить человека. Жінка переповідає, на руках мала два ордери, за яким спиляні дерева теж сухостій, а молодий горіх, пояснює, упав випадково. Вот этот орешек, который нечаянно попал под раздачу шелковицы. Он находился очень близко возле тех деревьев, которые мы валили, и его захватило, его сломало. Просто естественно, я попросила спилить его под корень. Інші дерева з'ясували у відділі екології міськради і справді аварійні. Їх визначили за ордером, виданим ще рік тому. Та тоді за браком фінансів різку не провели. Основна вина відповідно до адмінпорушення – це робота без ордеру. Тобто вона повинна була прийти до нас або направити письмове звернення, ми продовжили ордер і ніякого б не було. Фактично її вина незначна. Розглянуть ситуацію на адмінкомісії через 2 тижні. За незаконну вирубку жінці світить майже 1500 гривень штрафу. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка Новини.